Всім привіт! Ви на каналі «Перший тайм» сьогодні в випуску. Лунін посварився з Анчелотті і вирішив покинути Реал. Довбик оцінив перший рік Реброва на чолі збірної України. Ванат зацікавив представника серії А. Шевченко, часто чую запитання, у вас ще триває ця війна? Сідайте зручніше, ну а ми починаємо. Українець повідомив в найближчому оточенні про наміру покинути Реал вже цього літа, стверджує El Gol Digital. Значна частина сезону складалася для Луніна розкішно. Він вміло скористався травмами Куртуа і виграв конкуренцію Кепи. Став одним з головних героїв успішного походу в Лігу чемпіонів. Втім, кінцівка виявилася для Андрія мінорною. Куртуа повернувся і відразу забрав місце в основі і видав серію з 5 кліншитів, зокрема в фіналі Ліги чемпіонів. Карло Анчелотті чітко показав, хто його команді номер один. Джерело стверджує, що стосунки тренера Реала і Луніна в останні тижні стали значно холоднішими. Українець давно має пропозицію продовжити контракт до 29-го року, але зараз він схиляється до відходу. На щастя, гідних претендентів не бракуватиме. Називають Інтер, Манчестер Юнайтед, Ювентус, Ньюкасл. Якщо Лунін ще якісно проведе Євро, то стане одним з найбажаніших воротарів на ринку. Пропоную підтримати мене та підписатися на телеграм-канал «Перший тайм». Наша ціль – перші 100 підписників. Буду радий кожному. Давайте розвиватися разом та для підписки на екрані присутній QR-код та посилання в описі. Дякую за підписку. Артем стверджує, що команда не відразу зрозуміла принципи головного тренера. Нападник жировної збірної України Артем Довбик оцінив перший рік роботи Сергія Реброва біля керма національної команди. Результат є і це найголовніше. У нас були матчі, де ми в останніх хвилинах дуже багато вигравали, але це теж характер. Ця збірна показала, що має свій стиль, свій характер, тому що ми граємо до кінця і можемо все переломити в останні хвилини. Десь перші матчі були тяжкі, тому що потрібно було зрозуміти принципи головного тренера. Зараз всі вже більш адаптовані і розуміють, що робити на футбольному полі, сказав Довбик. Відзначимо, що за тренерство Реброва Артем зіграв 13 матчів, в яких забив 4 голи і зробив 2 асисти. Нападник «Динамо» та збірної України зацікавив Болонію, повідомляє Il Resto del Carlino. Россо Блу несподівано пробилося в груповий етап Ліги чемпіонів і явно потребують підсилення. Ванат наразі не є їхнім пріоритетом, але скаути Болоні планують відвідати матчі збірної України на Євро та зблизька оцінити потенційного кандидата. Джерело припускає, що трансфер може обійтися у 10 мільйонів євро. Вочевидь, італійці покладаються на цінник «Трансфермаркет». Проте Ігор Суркіс навряд чи продасть один з головних активів «Динамо» за таку суму. Додамо, що 22-річний Ванат став найкращим бомбардиром минулого розіграшу УПЛ, оформивши 14 голів та 10 асистів. Президент Української асоціації футболу Андрій Шевченко розповів, чому вихід сині-жовтих у фінальну частину європейської першості 2024 року особливо важливе саме у воєнний час. По-перше, ми показали, що навіть під час війни можемо конкурувати на найвищому рівні, про що свідчить наша кваліфікація на футбольний континентальний форум. По-друге, і це навіть важливіше, ми з гордістю представляємо Україну і нагадуємо світу, через що ми проходимо. Кожна перемога України як на полі, так і поза ним дуже важлива для кожного українця, особливо для тих, хто зараз захищає нашу країну. Звісно, політичні акценти під час Євро заборонені, але я вважаю, що це все одно хороша нагода нагадати світу, що Україна існує і бореться. На жаль, світовий інтерес до війни в Україні згасає. Часто чую запитання, у вас ще триває ця війна? Це дуже боляче, тому що ми боремося за своє існування, але ми також боремося за цивілізований світ проти дуже сильного ворога. І участь України в Євро-24 в той час, коли в Україні йде повномасштабна війна, це дуже хороша можливість нагадати про це світові, підкреслив президент УАФ. Міжнародна радіостанція Єврорадіо повідомила, що Євро-24 буде офіційно транслюватися у Білорусі. Ми можемо підтвердити, що чемпіонат Європи 24 дійсно транслюватиметься в Білорусі, цитує повідомлення від УЄФА Єврорадіо у своєму телеграм-каналі. Головний тренер збірної України Сергій Ребров висловився щодо мотивації гравців сині-жовтої команди. Його слова наводить офіційний сайт УЄФА.
Гравців збірної України зараз не потрібно мотивувати. Коли в країні триває жахлива війна, то хлопці так розуміють, якою відповідальністю є гра за національну команду. Це дійсно дуже велика мотивація. Іноді ми говорили про це, але я бачу по обличчям футболістів за їхнім ставленням до тренувального процесу і матчів, наскільки вони вмотивовані, заявив Ребров. 15-річний Максим Гололобов у своєму інстаграмі повідомив, що підписав перший професійний контракт з Байером. Судячи зі світлин, фармацевти стануть не першою командою в Німеччині для юного українця. Раніше він виступав у складі Вікторії Кьольн. Свою кар'єру Максим Гололобов починав у київському Локомотиві, після чого опинився в Академії Динамо. До слова, за молодіжні команди Байера вже виступають три українці. 17-річний голкіпер Олександр Петренко, 16-річний форвард Артем Степанов та 15-річний півзахисник Андрій Гамзик. Як стало відомо sport.ua, відходу шеф-скаута Гліба Криненка з Карпат найближчим часом не буде. За інформацією джерела, його роботою був незадоволений головний тренер «зелено-білих» Мирон Маркевич. У той же час власника Карпат Володимира Матківського цілком влаштовує те, як працює в клубі співзасновник платформи PAS. І саме слово президента виявилося вирішальним у цьому питанні. Гліб Корнієнко, який раніше був скаутом Шахтаря та Дніпра-1, приєднався до менеджменту Карпат у лютому цього року. Львівська команда за підсумками минулого сезону посіла друге місце у першій лізі та виборола путівку до УПЛ. Колишній головний тренер Брайтона Роберто де Дзербе, який раніше працював у Шахтарі, близький до призначення на посаду наставника Марселя. Як інформує видання Le Equipe, сторони вже погодили умови особистого договору і готові підписати усі необхідні документи. Угода буде розрахована до 27-го року. Брайтон отримає фінансову компенсацію за свого колишнього керманича до 6 мільйонів євро. Нагадуємо, раніше повідомлялося, що Де Дзербі був одним із кандидатів на посаду головного тренера Манчестер Юнайтед. Дякую за перегляд і за вашу активність. Якщо вам сподобався наш контент, будь ласка, поставте вподобайку і підпишіться на канал. Також підпишіться на наш телеграм. Давайте розвиватися разом. Посилання телеграм в описі. Дякую за підписку.